Сьогодні активісти Смілянської міської організації «Об'єднання сили громад» провели чергову благодійну акцію. На їх запрошення у Сміло завітали представники ГО «Ваш зір». Ця організація вже тривалий час проводить у різних містах України подібні акції. Консультації та медичне обстеження зору вони запропонували і смілянам. Відвідувачів зібралося чимало, адже консультація безкоштовна, і окуляри, кому потрібно, видавали теж безкоштовно. А на додачу ще й кожен бажаючи за допомогою експрес-тесту міг перевірити вміст цукру у крові. Така акція створена для незахищених верств населення, це для пенсіонерів в основному. Таких людей немає можливості піти в поліклініку, тобто так само елементарно зробити кров на сахар, звернутися до кваліфікованого офтальмолога. Не завжди є навіть можливість придбати ті самі окуляри. Тобто от на це нас налаштована така акція. Тобто безкоштовно роздати окуляри, зробити миттєвий кров на сахар, тобто по ізраїльській системі. Абсолютно вони можуть тут отримати якісь рекомендації, тобто по дієті, по столу, який потрібно їм для цього, щоб сахар подалі тримався в нормі. Якщо у людини раптом за результатами аналізу крові виявляли відхилення від норми, радили звернутися за більш фаховою консультацією до лікаря-ендокринолога. Шансом оперативно перевірити стан свого здоров'я скористалося чимало літніх смілян, що відкладали свій похід до поліклініки. У мене в родині сахарний діабет і у сина, і внука. Через те я хвилююся за себе, як я же. А ви ніколи не здавали кров на цукор? Десь місяців три назад, але там було 5,5. Вроді норма. Сьогодні що вам сказали лікарі? Ну, сьогодні 8, але я випила чай. Я ж не знала, що буду здавати. Проведення благодійної акції у Смілі відбулося за сприяння Фонду розвитку здоров'я. Адже співпраця з різними благодійними організаціями є одним із пріоритетів у роботі Смілянської міської організації «Об'єднання сила громад». За підтримки нашого дружнього благодійного фонду ми проводимо чергову акцію по медичному обстеженню населення. Ну, так як здоров'я – це є основа всього, тому ми заплановано проводимо декілька таких акцій по проведенню днів здоров'я. Ми запрошуємо лікарів з міста Київ, які приїжджають і консультують з різних питань людей з міста Сміли. Олена Латенко, Іван Третяк, спеціально для агенції «Теленовин».